хвилююче перечуття неминучих змін ні на хвилину не полишає ось цього замріяного парубка. Привіт. Добрий день. Як тебе зовут? Георг, а вас як? Я вибачаюся, Марина Марш. Оксана Марш. Хоч Вася. Не переживай, розкажи мені про себе. Працюю трактористом. Я роблю на свинотоварній фермі. У нас там в основному перевозка поросят, погрузка кормів, продажа, ну і тому подобне. Було сперва і страшно сідати за трактор. Я думаю, така висока апаратура, де не залізе, щось там не то поламається. Час пройшов, опит те саме, як вам сказати, на руку вже ж. І все, вже нічого не боюся, все вже наоборот, мене тільки попровітеля відтягне від того трактора. Та кадр у нас унікальний. Він, мабуть, у нас не тракторист, а просто артист. Лише їде вже чути здалека і співає. Мої сусіди б дали DVD, щоб я тренувався там з караоке. Люди допомогли фінансову допомогу, дали, щоб я сюди доїхав вже. Обов'язково, щоб перше місце було твоє. Потім допомогу заберемо назад. Все, удачі, перемоги, всього найкращого. Все село буде дивитися твої виступи. Ну що, виграли. Дай Бог тобі здоров'я, щастечка, і ми допомогли. Ну щоб його мечта збилася. Іначе хай не вертається. Шука собі десь місце роботи, якщо не перемоги. Це дуже великий крок від трактора до сцени великої X-фактора, самого масштабного співучого в Україні. Здравствуйте. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Георг Гаспарян, мені 20 років. Я приїхав з Дніпропетровської області, Царичанського району, село Залелія. Замечательно. Чим ви займаєтесь, Георг? Працюю трактористом. Працюєте трактористом? Єс, я майже готовий сказати вам так. Но ми знаємо, що ви не тільки тракторист, но ще й доєр. Да, доєр. Ви доїте коров? Да, є. Руками? Да, дома дою коров. Да. Дякую, це дуже приємно. Георг, що ви нам споєте? Океан Ельзи просто мені.